Вітаю вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостями будуть Володимир Савченко, керівник громадської організації «Спільна мета», та Артем Каспарян, член громадської організації «Спільна мета». Вітаю вас. Добре. У нас сьогодні декілька питань. Це все пов'язано з діяльністю організації «Спільна мета» і безпосередньо вашої діяльності, вашої як керівника і вашої як члена цієї організації. Отже, давайте почнемо з санаторіїв, так? Сьогодні, от, як то кажуть, ну, це не можна сказати, що такий гумор, але коли там кажуть, що треба там когось розміщувати в санаторіях, таке питання, що у нас залишилися в Одесі санаторії. Так? Отже, дома Тработті, так, це там, де санаторій «Україна». Тобто там, я так розумію, почалося якесь будівництво, так? Так, так, там декларують великі 16 будинків по там 15 поверхів. Одного це із... 4 будинки, так? Ні, не 4, там 16 будинків. 16? Ми спочатку написали, що там 4 будинки, а потім, коли зайшли на сайт продажу на Лун, побачили, що там 16 будинків по 15, від там 12 до 25 поверхів. Тобто це там буде одна із саме капітально густо заселених кварталів в Одесі, враховуючи те, що взагалі Гарянське плато зараз настільки там затрамбоване новим будовом, що там важко, а буде ще важче. І будує один із скандальних київських застройщиків. І, звичайно, наша організація, коли побачили, що така плотність забудови, ми не змогли стояти осторонь і почали розбиратися в цьому питанні. І здивувалося тим, що вже навіть є громадська організація київська, яка називається «Справедлива Україна», подала в суд, оскаржує місто вимовити обмеження на дане будівництво. І коли ми зрозуміли, що воно буквально новостворена, що так хитро, зараз бачите, війна йде не тільки в плані, ну я про забудову говорю, не тільки так, отак відкрито там забудовник, там корупція міської чи там центральної органи влади і громадські активісти таки не всі рівно. Зараз вже створюються ефективні громадські організації, які спеціально починають підігрувати, так сказати, цим забудовникам, щоб забудовники потім могли сказати: друзі, от було судове засідання в такому плані, ми виграли. Це судове засідання, тому до нас питань бути не може. От громадська організація вже подавала. І ми, як громадська організація, подали вступ о третій стороні, щоб вступити в цей судовий процес третьою стороною і реально відстоювати наші інтереси одеситів та українців загалом, тому що санаторій «Україна» – це не тільки там надбання Одеси, це все, це колись було всесоюзно, радянство, а зараз, як мінімум, це все українське. І це зона рекреації, там мають бути зараз оздоровчі бази, там табори, дивіться, зараз постковідна ситуація, стільки Одеса, свіже повітря. Тут має бути, напевно, саме краща база для оздоровчого характеру для постковідних. І якраз такі, як там санаторії «Україна». Я вам далі розкажу про інші санаторії, які теж мають бути. Я просто, ви робили прес-конференцію, давайте згадаємо, у нас є відео, подивимося давайте. І продовжимо. Стало известно, что на месте санатория «Украина» появится жилой комплекс «Дома Тработти», который будет состоять как минимум из 4 домов высотностью в 16 этажей. Отметим, что эта территория – одна из последних зеленых зон Гагаринского плато, которая больше 10 лет лежит в руинах, оставаясь при этом незастроенной высотками. Но совсем скоро это упущение будет исправлено. И все, как всегда, под видом курортно-оздоровительного комплекса. Киевский застройщик, это Perfect Group, это известная киевская компания. Все хотят до конца уже уничтожить наш французский бульвар, который и так уже заставлен высотками. У нас нет где парковать машины, у нас нет где проехать. Но это не мешает им и нашим местным властям позволять все-таки застройщикам строить высотки на французском бульваре. Хочу подметить, в зоне рекреации. Там, то есть, по рекреационное назначение земли – это оздоровительные земли или курорт, санаторий. Допускаем, что интересы жителей города, как и соблюдение градостроительного законодательства – это последнее, что интересует застройщика. По сути, на месте намеренно разрушенного санатория «Украина» строится очередной жилой комплекс, который никак не будет выполнять курортно-оздоровительные цели.
Для того, чтобы узаконить документы, киевские застройщики пошли очень интересным путем. Они прибегнули еще к такому интересному способу и хотят узаконить свой новострой будущий через свою же ГО, дружественную в Киеве, «Рух справедливого Украина» у нас есть такая ГО. Они обратились в Киевский окружной админсуд с требованием якобы разорвать градусловие ограничения с компанией «Сага» и «Домат работе». Но эти судебные заседания проходят без участия сторон, в спрощенном порядку. То есть дело будет слушаться в порядке упрощенного производства, без проведения судебного заседания и без вызова сторон. Получается, судьба более 1 гектара земли Одесской рекреационной зоны будет решаться в Киеве за закрытыми дверями, без всякого привлечения одесситов. Не кажется ли вам это странным? Поэтому, чтобы не допустить решения дела без гарантии, что одесситы будут услышаны, общественная организация «Общая цель» приняла решение о вступлении в судебный процесс третьей стороной. И только вступив в процесс, общественники будут уверены, что наши позиции как одесситов будут донесены до суда. Я хочу обратиться к нашим властям. У нас много есть санаториев, которые можно реально привести в порядок. Мы знаем, что в бюджете есть на это средства, и можно их приводить в порядок. Тем более после ковида, я думаю, многие люди с Украины и не только приезжали в Одессу подышать свежим морским воздухом и лечиться, а не смотреть на эти новострои. Думаем, что все горожане согласны с вышесказанным. Хватит распродавать драгоценные рекреационные зоны города под застройку высоток и думать исключительно о прибыли. Пора бы позаботиться и об одесситах. Не забывайте, вы тоже живете в этом городе. Ну от побували на місці подій, так? Я так розумію, що забудова припинена, так? Ну, поки що на даний момент ні, тому що зараз йде судебне розбирательство, як я вже підмітив в інтерв'ю вам, з підставною ГО «Справедлива Україна». Я так сміло говорю, тому що це очевидна ситуація. Київське ГО судиться в Київському окружному адміністративному суді за Одеську зону рекреації. Тобто, поки йдуть суди, забудова продовжується, так? Нету обеспечення іска. Це ГО не обращалось з требованням остановити строительні роботи, тому, як підмітив Володимир, організація «Спільна мета» хоче вступити в процес третьей стороной, и вскоре после праздников уже всех, которые пройдут, будет судебное заседание, где и будет приниматься решение касательно, вступит ли наша организация третьей стороной или все-таки откажут. Так. Не помиляюсь, 12 числа будет судебное заседание, где будет разглядывать справу щодо внесения нас третью сторону. Знаете, я вам скажу такой невеличкий инсайт, то, что нам кажут, что стрісло у нас не внесуть, тому що лояльна громадська організація, професійний скандальний київський забудовник і ситуація, яка зараз сталася, там, знаєте, кажуть, ну, порішалі. Я щиро надіюся, що нас все ж таки включать, тому що якщо нас не включать, то писати такий абсурд, да? Київляні, хоча дуже ж з повагою відносиш до Києва і київлян, але вони вирішують, оскаржують, ну, самі прекрасно все розуміється. Нонсенс, так? Ну, нонсенс. Ну, подали, якби оскаржувати новостворена організація без якихось там, знаєте, конкретних там лиць таких одіозних там або там відомих персон, до яких можна спитати, а от наскільки ти добре підготувався. Це чисто схема. Вони вдалися в цей такий іск. Подумайте, навіть ця організація не подала забезпечення позову щодо припинення робіт. Ми, коли подавали по 13 станції Фонтана заборонене будівництво, ми поміж іску подавали ще забезпечення позову щодо припинення будівельних робіт. Давайте розбиратися, чи законно, чи незаконно, але при умові, що вони будують. Тому що один суддя в Одесі, славнозвісний, дав дозвіл будувати. Компанія на 13 станції швидко під шумок звела 8 поверхів. Потім прокуратура все ж таки заборонила будівництво через суд. А вони кажуть, ну, у нас же є 8 поверхів. Бачите, якщо так, 8 поверхів, що ми будемо демонтувати? Ну, на самому першому етапі, коли ми просили, не подавайте, не дайте дозволу їм будувати в процесі судових розбирательств, вони проігнорували. Я про судді говорю. Тоже схема, розумієте? Тому, звичайно, ситуація, яка зараз склалася навколо домів в роботі, вони дуже сумно, тому що ми бачимо, що
по великому рахунку, більшість одеситів і переймається ситуацією стосовно масового знищення санаторіїв, але зараз немає тої критичної маси людей, які можуть виходити. Поки що немає. А враховуючи те, що ще отакі схеми крутять, ну взагалі, люди просто знищуються одеське узбережжя, а більшість одеситів просто стали, ну, може це якось ковід впливає, чи взагалі там емоційне істощення, то зараз майже по всім санаторіям таке от ведеться. От я сьогодні буквально аналізував, які санаторії у нас зараз працюють. Там, крім санаторія Горького і Лермонтовська, вроді би нічого немає, на жаль. Ну, і знаєте, от ви казали, так от Гаїнське плато, приклад, що будинки, ну, таке слово не дуже, може, доречне, втулюють, так, знаєте, щільно. Трамбують. А інфраструктури немає, чи витримують мережі, так, і електричні, і підземні. Невже от коли проєктують це і роблять ці, скажімо, кроки по забудові, про це ніхто не думає? Я думаю, що це треба судити і притягувати до відповідальності тих членів виконавчого комітету Одеської міської ради, які це все допустили. Ви розумієте, що якщо ми навіть прекрасно на власному тілі можемо зрозуміти, що якщо є тромбоз вен, рано чи пізно станеться інсульт чи інфаркт. Так само тут. Стільки домів, одна колія, машини хто знає, де паркують, не всюди є парковочні люди місця. Ходять. Та там будинок, де 400 квартир, інколи 30 парковочних місць. А міська влада, там, введення в експлуатацію коштує там енна сума грошей, там, дозвіл на початок робіт енна сума грошей. Тобто ми зараз констатуємо факт, що таке відбувається. Ну, коли це все заселиться, і коли ці люди поїдуть, і оці люди, які будуть обезльонені, скажімо так, люди, вони ж, це ж точно рано чи пізно таке буде. І, звичайно, тоді почнеться іменно конфлікт. Тому що машина нема де пропаркувати, а я тут живу, а куди дитину повезу. А ви врахуйте, що кожен день, яка живе на Гарінському плато, ну не кожен день, так там кожна, нехай 20-та, яка везе свою дитину в школу, наш виїжджає на машині і їде куди? Ну там або на Черняховського, або там на 10 квітня, або на 81-ша школа на Фонтанську дорогу. 8-ї Фонтана. Розумієте? Це твоя школа, до речі? Да. Там багато було? Коли я вчився, у нас було все добре. От, наскільки я знаю, я зараз, школа вже, її навіть прийшлося реконструювати, часть коридору забрали для того, щоб зробити ще один додатковий клас, тому що не вистачає просто міст, вокруг все застраювається, але застройщики не думають про те, щоб створювати вокруг себе інфраструктуру. Ми бачимо, у нас є такий приклад, Альтаїр, де компанія «Будова» понастроїла кучу висоток, але не построила обещанную детский сад и школу своим жителям. То есть по ДПТ, когда люди покупали квартиры, им было обещано детский сад и школа. Этого не произошло. И мы сейчас, кстати, эту ситуацию уже больше года ведем. И все-таки надеемся, что в ближайшее время у нас получится заставить и город, и компанию «Будова» найти какой-то компромисс для того, чтобы там, где они обещали, был построен детский сад и школа. И вот по поводу Гарянского плато. Скажите, пожалуйста, вот забудовники, конечно, они иногда будуют в рамках своих меркантильных интересов, но тих документов, що давала міська рада. У нашої місцевої влади немає законних шляхів зав'язати, построїти там якусь школу і один стадіон, що-небудь. Ну, дивіться, зараз, от якщо взяти Гранське плато зверху, від Французького бульвару, там, де санаторій Україна, до Аркадії, взяти оцей от великий кусочок, там вже все, там вже повністю, вже зараз йде санаторій Україна між рейсовою базою моряків, і там далі навіть стадіон не буде де поставити. Волейбольну площадку нещасно зможете поставити, і все. Тобто це злочин, який би я насправді, як одесит, і просто як правозахисник, піднімав би питання на РНБО. Це такий самий злочин, так само, як і контрабандісти. Це такий самий злочин, це знущання над людьми. Чистої води знущання. До речі, хороша ідея, ми дійсно подамо на РНБО, хай там хтось підіймає. Тому що не видавали ж дозволи. Хай притягнуть до відповідальних, а потім, коли стовпнуть людей, знаєте, каденція закінчиться, втічуть десь там в Іспанії ще кудись і скажуть, та ви там розбираєтесь, а ми тут все. Тому, звичайно, це, в першу чергу, неповага до людей, які живуть в Одесі. Я би ще хотів додати, що наше законодавство, к сожалению,
позволяет в некоторых местах вот уничтожать санатории, наши все бывшие. И то есть застройщик, он знает, на что он идет. Он уже заранее, видите, как дома работе. Они уже идут хитро, они уже заранее подают на себя же, грубо говоря, в суд, чтобы узаконить свое строение. То есть тут надо работать еще с народными депутатами, с Верховной Радой Украины, предлагать законодательные инициативы для того, чтобы не позволять в корню делать им то, что они сейчас делают. Если мы, я думаю, у нас с Владимиром будет возможность в Верховной Раде, у нас есть проект «Офис законодательных инициатив», мы будем предлагать народным депутатам свои правки в градостроительные нормы для того, чтобы не позволить в будущем уничтожать одесские санатории і не тільки. Ну, і ще один санаторій. От ви ратуєте за відродження санаторію Зелёные Горки, так? Зелёная Горка. Да, дивіться, це дуже цікава ситуація. Насправді це підняв Артем Каспарян всередині нашого колективу. Тобто Зелена Гірка санаторій, які знищені майже 90%. Профільний пульмологічний санаторій. Зараз постковідна ситуація. Звичайно, ми написали таку пропозицію міністру Степанову. І коли ми там прийшли, нас позвонив сам до нас директор Євгеній, фамілію пам'ятаєш? Ой, чесно, не пам'ятаю. Євгеній. Євгеній, так. Да. Набрав нас і каже це, що от я директор, тому що ну, я тут працюю, тільки буквально місяць назад як зайшов, тому, будь ласка, ну, приходьте, давайте поговоримо. Ми до нього прийшли, він нам показав всі документи. Я був в шоці, наскільки всього там було покрадено. Там от іде територія рівна, знаєте, от як от телефон. Як телефон. А воно отако чинь-чинь-чинь-чинь порізано, і там 40% непонятно хто. Там, до речі, дуже багато цікавої інформації. Часом якось ми розкажемо, хто там і що там повідкусило. Ну, ми йому запропонували свою допомогу, ми дали своїх там юристів, щоб допомогти санаторію. Дали народний депутат Артем Дмитрук, який з Київського району, готовий виділити субвенцію для того, щоб там це все відродити. Так. Звичайно, така територія на дачі Ковалевського вздовж моря, не використовувати це на призначення, звичайно, знищувати, щоб забудувати. Ну, це злочин. От буквально через дорогу там ведеться незаконне будівництво Авіньйона. Розкажи більш про цю ситуацію. Особливо про Зелёную Горку я хотів би ще додати, що це, як підмітив Володимир, пульмонологічний санаторій. І в нинішніх условиях постковідних цей санаторій може бути дуже цінним для всіх жителів нашого регіону, і не тільки України. І от визникла така ідея, ми обратились к міністру Степанову з офіційним письмом, до сих пор, кстати, не прийшов ответ, о том, чтобы Министерство здравоохранения, так как он находится в санатории, это Зелёная Горка, у них на балансе, поспособствовали, выделили дополнительные бюджетные средства для того, чтобы в максимально короткие сроки, так как министр объявил, что у нас теперь есть нацпрограмма по восстановлению и реабилитации для больных COVID-19, и у нас такая идея возникла, что пусть государство выделит средства на данный санаторий, и мы сможем туда приглашать не только детей, но и взрослых, которые тяжело переболели COVID, дача Ковалевского, это море. Мы знаем, что недалеко Черноморка, где сходятся Роза Ветров, и это со спокон веков был такой санаторный район, где люди восстанавливали легкие. Поэтому мы считаем, что не допустить, во-первых, там строительство, это наша задача, поэтому наша организация сейчас с нашими юристами делает все, чтобы разобраться в земельных вопросах данного санатория, посмотреть, как уже сказал Владимир, кто где что отрезал для того, чтобы у нас есть суды, я думаю, мы сможем вернуть эти земли в законном порядке. Ну, тобто це все зараз так в проєкті, так скажемо, в якихось перемовинах, домовленостях? Да, ні, вона вже більш ніж далі, ніж просто цей проєкт, тому що для нас це принципова позиція. От я б хотів, наприклад, звернутися до одеситів і до вашого телеканалу. Ось ми провели аналітику протягом року, як, наприклад, зараз масово знищували санаторії там, там Фонтан, от той саме зараз санаторій Україна та інші. Там багато санаторіїв, я думаю, що їх більше, ніж, на жаль, ніж потрібно. І от санаторій Зелена Гірка. Оце от у нас принципова позиція, щоб там був оздоровчого характеру санаторії або там турбаза. Там, розумієте, зараз багато механізмів, як це можна благоустроїти. Саме така банальна, влада виділяє там великі кошти, і там дійсно стає цей санаторій. Але враховуючи, що зараз практика такого іменно
одного фінансування з влади, на жаль, немає. Є зборне фінансування. Наприклад, влада забезпечує там житлові корпуса, там частину лікувального центру, там пару корпусів для лікування. І паралельно встроюється, наприклад, там компанія, ну давайте, наприклад, там якийсь там Пульмомет, наприклад, строє свій корпус, який на обоюдних правах використовує, наприклад, цю територію під лікування своїх пацієнтів. Можна сказати, багатих пацієнтів. Так. Але вони надають також ще для тих людей, які йдуть по путівкам, які є соціально незахищені версії населення, і їх теж лікують. Тобто, отака от роду комунікація. Тому що, на жаль, ми бачимо як, що зараз дійсно заходить в якусь там організацію, санаторій заходить якась фірма, яка там бере в оренду, грубо кажучи, туалет, потім швидко все забирає, ставить свій забор, його розширяє до рівня висотки і маємо, що маємо. Тому, звичайно, для нас цей санаторій «Зелена гірка» – це, в першу чергу, іміджовий проєкт, щоб показати всім на власному прикладі, одеситам, органам влади Одеської і центральних органів влади, що дивіться, як можна зробити, не забудовуючи, зробити правильне діло. Тому що, і я надіюсь, що там хоч одна дитина виздорове за рахунок наших сил, для мене це буде, ну, перемогою. Це буде перемога і буде дуже сильний бальзам на душу. А от в контексті всього цього, так сказано, можна не запитати про Пушкінську 34. Дуже багато розмов точилося і дуже багато людей обурювалося цією ситуацією. Це, можна сказати, майже серце міста. І з'явилися люди або людина, яка вирішила добудувати якісь там поверхи, ну, чого категорично неможливо було робити, тому що, ну, важко уявити, як це можна добудувати, щоб не постраждала, ну, вся будівля, так, наприклад, а потім що, вона постраждає, давайте її зносити і там щось будувати заново, так? Да, Пушкинская 34 – это очень такой резонансный объект. Мы тоже обратили на него внимание. Это исторический центр города. Поэтому, как только там начались какие-то шевеления со стороны иностранного застройщика, у которого не было ни одного согласовательного документа даже с ГАСКом, то есть сейчас можно открыть даже программу ДИЮ и уже просто без ГАСКа подать заявку на подготовительные работы. Они даже этого не сделали. Представляете, они просто начали надстраивать два этажа. Мы обратились с заявлением от нашей организации в ГАСК на имя Александра Авдеева. После этого пришлось еще поработать в кулуарах городского совета, чтобы напоминать им за эту ситуацию, потому что застройщик не дремлет, он продолжал работы, многие одесситы высказывались против. И после этого мы наконец-то увидели, что последовала реакция ГАСКа и общественности, приехали туда, зафиксировали и начали потихоньку производить демонтаж вот этого нахал-строя, который происходил прямо на глазах у всех в центре Одессы. Мне интересно, почему сами городские власти не могли обратить на это внимание, пока к ним не обратились либо мы, либо какой-то другой общественный деятель, либо организация. То есть мы каждый день в центре города, они так же само, наверное, ездят на работу на Думскую площадь в мэрию, и они этого не замечали. Но, слава богу, на данный момент это строительство приостановлено, и надеюсь, что будет вскоре до конца демонтировано, потому что процесс демонтажа был начат, но не до конца окончен. Мы будем за этим внимательно следить. Угу. Что ж, доброе, давайте далее. Ну, вот ви переймаєтеся долею, так, от будинків на узбережжі. І от цей суд, який нещодавно стався по будові «Граф у морі», так? Ви виграли апеляцію. По поводу апелляции «Граф у моря», да, окружной административный суд в лице судьи Марина решил после больше чем года разбирательств закрыть просто это дело. И просто судья решил, что это не его юрисдикция, и что якобы надо рассматривать это дело в суде первой инстанции, либо в хозяйственном суде. То есть вы представляете, год судья рассматривал это дело, сам обеспечил данный иск, то есть запретил строительные работы, и потом он решил, что это, почему я уже год рассматриваю это дело, это же не моя юрисдикция. Нас это, естественно, возмутило. Первое, что мы сделали, это подали жалобу на действия данного судьи, потому что у нас есть высшая рада правосудия, пусть они рассматривают его действия по закону. Второе, это была подана апелляция в 5-й апелляционный админсуд, и данный суд отменил решение
окружного админсуда и вернул же им это дело на рассмотрение. И вот через неделю уже состоится первое заседание опять все-таки в окружном. Это по колу. Да, у нас, пошло. Знаете, такой футбол пошел. Окружной админсуд решил закрыть, передать в хозяйственный, а вот апелляция решила, что это все-таки дело административного характера. Как бы я тоже поддерживаю здесь их, это административный спор, ни в коем случае это не спор первой инстанции. Мы знаем с вами, что происходит в судах первой инстанции. Когда мы попадаем в Киевский районный или в Приморский районный суд, там у судей в день может быть больше, чем 20 дел. Они все время смещаются по графику. Если еще представляете, суд первой инстанции будет рассматривать дела про незаконную застройку склонов, во что это все превратится? Ну так. Такая самая схожая ситуация по Полимеру, да, у нас стала, что суд Вебенефти? Да, у нас такая же ситуация. Кто там судья? Судья Завальнюк, это заместитель главы окружного админсуда Глуханчука, тоже принял такое же решение. Несмотря на то, что уже есть практика судебная в пятом апелляционном суде, что дело возвращают опять же вам, он все-таки закрывает дело Полимеру, считает его точно таким же, что оно не касается их юрисдикции. На это решение тоже подана апелляция. И, как говорят в Одессе, будем посмотреть, что решит пятый апелляционный суд. Но уже есть прецедент. До речі, от, щоб глядачі краще нас розуміли, розумієте, ми не то, що там, да, звичайно, ми переймаємося долею нашого збережжя і все, просто в першу чергу ми бачимо, що воно розвивається не так, як хочуть там 95% одеситів. Продати склони, обгородити забором і збудувати висотку, продати, заробити гроші, це, знаєте, саме простіше. Тому, звичайно, наша організація взяла класних профільних юристів, які глибоко розуміють цю ситуацію. Ми їх шукали там, ну когось ми шукали рік, десь там, слава Богу, знайшли на старті проєкту. І мені дали задачу просто відстояти інтереси одеситів. Жодного договору з забудовниками просто робіть. І, звісно, в процесі за рік такої активної діяльності ми не тільки там написали там більше там, тисячі листів, напевно, і це сміло. Ми Соня тільки справили 25 листів, розумієте? Ну, вже так, загалом по Одесі. А ми в судових процесах участвуємо. Тому єдине, що мене смущає, ну, от, знаєте, дуже багато реально активістів, які відстоюють інтереси одеситів. Там по різним питанням. І знаєте, я ніколи не рахую, що у нас є конкуренція. Всі молодці. Якщо ви стоїте інтереси від чистого серця одеситів, вам честь і хвала. Якщо ви граєте на руку застройщикам, Бог вам суддя, рано чи пізно. І мене от смучає, чому в державному апараті у нас, от в судовій владі, в виконавчій владі, в правоохоронній владі, нема тих, того органу, який дійсно ну, займається. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що більшість новостроїв незаконні. Ну, от зараз стройка от, будується на Гагаріна біля кіностудії. Будова. Так. Ну, без документів будується. Ну, хто? Ну, скажіть, там, ну, всі їздять там, і народні депутати. І всі бачать. Це, ну, як це так? В якій ми країні живемо? В якій ми країні живемо? Розумієте, якщо суди зараз ну, все рішають, все продаємо. Яка гарантія, що завтра ну, хтось не заплатить гроші, що ти там зник і ти зникнеш? Тобто у нас, в першу чергу, Україна там в 2014 році, і взагалі ми, знаєте, такі сказати, свободолюбиві. Тому, коли це, от ми бачимо, що нас держава не захищає, мене, звісно, це, знаєте, з однієї сторони мене лякає, а з однієї сторони, типу, дає можливість, ну, як сказати, гуртувати вокруг себе правильних людей з правильною позицією і робити більше. Тому по 13-й станції Фонтана, якщо підрозумірувати, звичайно, ми розуміємо, що десь є право власності, яке було дійсно земля продана, і ми не можемо сказати, що ми не хочемо. Да? Ну, колись, коли була продана в 2006 році, там говорили про 2 поверхи в дозволах, звідки появилось 12. То ми б, от на прикладі 13-ї Фонтана і на прикладі проулка Маячний, зараз просто плавно розкажу про Маячний, там, де знаходиться Одеська єпархія, 2 ресторани внизу, знаходиться будинок, такий великий марініст. Там реально проблема інфраструктурна, тому що колись в неділю служба, все забивається, туди вниз в той санаторій, бувший санаторій, ресторан «Свіча», зараз «Юг» не проїдеш. І ми зараз взяли архітекторів і говоримо, ребят, розробіть повністю план от того благоустройства цієї території. Частково хай влада інвестує, а частково нагрузимо, ну так можна сказати, тих забудовників, які там збудували, ну або рестораторів. І оце на нас буде саме такий іміджовий проект зараз. Це іменно Маячний. От там треба це буде. Я вважаю, що один із самих кращих набережних і інфраструктур до узбережжя.
Тобто, ну я так зараз заявив про ініціативу, от найближчим часом ми зробимо. Вже от ми їздили з Артемом і з дізайнерами. Вони архітектори в коптер літав, фоткали, там все заміряли. Підготовка до проекту. І так само трансстанція Фонтана. Ми теж взяли архітекторів, плануєте. Тобто, якщо ти вже власник землі, наприклад, там, ну умовно кажучи, там компанія Егіфест, і ти вже купив там дійсно на великі гроші в 2005 році цю землю, то будь добре, збудуй то, що тобі видавало в 2005 році. От якщо він збудує, знаєте, я там не маю ні морального, ні юридичного права його там яким чином качати. Тому до кожної ситуації треба підходити індивідуально. Я просто не розумію, чому не робить це влада. Чому це має робити я, Артем, там люди, нас дуже багато активних в нашій організації людей, які, до речі, моряки, сім'янини, там IT-спеціалісти, ну, у нас там біля 20 людей, і кожен бере на себе нагрузку. Я би хотів, от, щоб рано чи пізно нашу роботу робила влада. І повірте, я не хочу бути там громадським активістом, ходити і все ламати. Якщо я буду ростити сина, заробляти гроші, продукувати якусь нову продукцію, ну, як мінімум, розвиватися як особистість. Тому от дуже б хотілося, щоб люди там, дякую, що нас підтримуєте, ну ще все ж таки заставляли владу працювати. Банально, напишіть скаргу там в вищі органи там влади, прокуратуру, там кабінет міністрів. Мінімум, ну да. А якщо ще добре володіти англійською мовою, будете писати там в Верховний суд, там в Європейський Союз. Союз – це ще краще. Тобто ситуація від кожного залежить то, що зараз відбувається в місті. Да, тому... Дякуємо вам за відповіді, за те, що прийшли до нас в програму. Я нагадаю, що сьогодні гостями програми «Наодинці з усіма» були Володимир Савченко, керівник громадської організації «Спільна мета», та Артем Каспарян, член громадської організації «Спільна мета». Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.